Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Друзі, ця пісня почала лунати, не очікуючи команди жодної, тому що вона йде від сердець наших. Тому я пропоную, щоб ми потихеньку починали спілкуватися, щоб ми починали говорити про наші сьогоднішні цілі, про те, в якому стані ми знаходимося. Ви знаєте, що відбулося цього тижня, не треба пояснювати, що відбулося. Викрадення Михайла, викрадення наших надій, заставлення Майдану, затримання добровольців і багато-багато чого іншого. Зараз це продовжується закриттям станції метро, залякуванням наших активістів, заставлення Майдану, затримання добровольців і багато-багато чого іншого. Зараз це продовжується закриттям станції метро, залякуванням наших активістів. І зараз ми проти бандитської влади. Слава Україні! Банду геть! Банду! Друзі, я переконаний, що ми приходимо сюди не тільки тому, що ми проти того, що відбувається, але також ми так переконані в тому, що ми заслуговуємо на гідне життя і абсолютно свідомо здатні його організувати в цій країні. Нехай нам не розказують казки, що реформи відбуваються. Немає ніяких реформ. І нехай нам не розказують казки, що цьому заважають якісь світові фактори. Цьому заважає тільки одне – жадібність Порошенка, жадібність наживи і ненажерливість його корупційних друзів, криміналітет, який вони не повиганяли з країни, їхній цинізм і байдужість – ось що сьогодні забороняє нам розвивати країну. І ми знаємо, що це може відбуватися швидко. Можливо, це не відбудеться за один день і за один місяць, але ми принаймні знаємо, що якщо не буде корупційних схем, якщо буде порядна влада, якщо не будуть зневажати народ, ми будемо жити в одній з самих багатших країн в світі. Сьогодні ми будемо без музики, ми будемо безумовно говорити про політичні речі. Не будуть зневажати народ, ми будемо жити в одній з самих багатших країн в світі. Сьогодні ми будемо без музики, ми будемо безумовно говорити про політичні речі. Але головне, ми також будемо вшановувати пам'ять тих... Ми також чекаємо Степана Ільковича Хмару. Він також іде пішки сюди, тому що перекриті станції метро. Сьогодні буде оголошена також резолюція політичних сил... Він також іде пішки сюди, тому що перекриті станції метро. Сьогодні буде оголошена також резолюція... Далі діяти, щоб нас не зламали поодинці, щоб ми не були злякані чи деморалізовані. І сьогодні видно, що ми абсолютно оптимістично і потужно налаштовані, навіть якщо з нами тут зараз несуть Михайло Саакашвілі. Але він поруч з нами зараз в Європі, і він буде разом з нами, і сьогодні також ми його почуємо, друзі. Слава Україні! Мене звати Іван Слободяник. Я представник руху нових сил, але сьогодні ми будемо без політичних прапорів, ми будемо просто громадяни України. Передаю слово Оля Галабала, будь ласка. Слава Україні! Ви знаєте, нас звинувачували, що ми тут збираємося, ходимо хороводами. Ми всі думали, що от ми виходимо, перший марш, другий марш, третій марш, ніби немає ніякого результату. Хтось хотів від нас радикальних дій, хтось хотів, щоб ми навпаки не діяли. Але ми сьогодні маємо дуже чітко усвідомити ціну і результат нашого з вами протесту. По-перше, сьогодні у 26 містах України разом з Києвом вийшли люди на свої центральні площі.
Давайте ми їх всіх привітаємо. Давайте привітаємо кожне абсолютно місто, де люди не побоялися, де люди зорганізувалися, де люди вийшли. Сьогодні люди вийшли в Одесі, в Черкасах, в Харкові, в Дніпрі, в Павлограді Дніпропетровської області, в Старобільську Луганської області, в Сумах, в Ужгороді, у Львові, в Івано-Франківську, в Миколаєві, в Запоріжжі, в Вінниці, в Луцьку, в Рівному, в Хмельницькому, в Кропивницькому, в Чернігові, в Чернівцях, в Херсоні, в Тернополі, в Полтаві, місто Кременчук Полтавської області, місто Миргород Полтавської області і в Житомирі. Житомиряни сьогодні зранку пробіглися автопробігом по місті, провели своє невеличке віче, вже сюди приїхали до нас своїм невеличким житомирським автомайданом. І зараз тут є присутні житомиряни. Ви з нами? З нами. Друзі, це наша величезна перемога, тому що спочатку нас вийшло 1000. Ви пам'ятаєте, перший наш марш був 27 листопада від Михайлівської площі до площі Конституції. В страшенний мороз, в страшенний сніг. Нас вийшло трошки більше 1000 людей. Трошки більше 1000. Сьогодні, після 5 маршів, а сьогодні вже 5 марш, ми вийшли по всій країні. Ми вийшли по всій країні з дуже чіткою вимогою. Ми хочемо боротися за наше майбутнє, і ми виступаємо за відставку Порошенка з посади президента України. Це наша спільна і єдина вимога по всій країні. І ви знаєте, перші марші, ви пам'ятаєте, як тут ми вишиковували колони з різних областей. Одна, друга, третя. Проїжджало буквально кілька десятків людей з кожної області. Зараз вони повернулися. І от історія одного хлопчини, він каже: слухайте, я був звичайною людиною, а тут, виявляється, я в своєму місті організував цілий протестний рух проти чинної влади, і до мене приєднуються сотні людей. Сьогодні на площах міст, я їхала сюди, дивилася стріми в Фейсбуці з цих міст. Дуже багато людей на кожній площі. І це вражає, це нас надихає, і це наша з вами заслуга, які вже п'ятий раз в Києві приходимо сюди і мирно маршируємо. Давайте ми поаплодуємо всім собі і кожному, хто сьогодні вийшов по всій країні. Дякую вам! Героям слава! Слава нації! Друзі, наступна перемога нашого протесту, щоб ми не думали, що ми просто маршируємо. Нашими мирними акціями за 5 місяців, а сьогодні 5 марш і 5 місяців нашого протесту, ми показали тим людям, які сумнівалися, і всьому світу, яке справді обличчя влади в Україні і що в нашій країні відбувається. Всі зрозуміли, що в нас країна, на жаль, по-шахрайськи узурпована однією людиною, який узурпував всю силову вертикаль, а це прокуратуру, суди, міліцію, який всю цю вертикаль спрямовує на те, щоб збагачуватися, самозбагачуватися, щоб обдирати людей, будувати свій бізнес і захищати бізнес олігархату. Це зрозуміли всі. Я б думаю, що всі бачили, на жаль, тому що це наша держава Україна, пустий зал у Мюнхені під час безпекової конференції, де Порошенка ніхто не прийшов слухати і вітати. Це велика трагедія для нас, як для держави, але це дуже чіткий сигнал, що нашими мирними акціями протесту ми донесли до всього світу, і весь світ тепер знає, що в нашій країні влада, яку громадяни нашої країни не заслуговують, тому що ми заслуговуємо на нормальну владу, на нормальну країну. Що наша влада узурпована і захоплена олігархами. Що ці олігархи разом з президентом Порошенком викачують з нас кошти. А ми пам'ятаємо, як Порошенко після Нового року зробив подарунок Ахметову на 10 мільярдів гривень, підвищивши ціни на електроенергію, які кожен з вас, кожна українська родина, 250 гривень зі своєї кишені в рік заплатить в кишеню Ахметова. Це був такий подарунок Порошенка під Новий рік своєму новому бізнес-партнеру. Європа і світ це прекрасно бачать. Ми знаємо, що після наших акцій протесту вони почали вивозити людей з мішками на голові з України. Це як висилка, це як сталінські часи. І вони, останнє, що вони зробили, це вислали з країни Михайла Саакашвілі, який мав тут потужний голос і був лідером нашого протесту, і ним залишається. Після того, як ми вийшли на марш 3 грудня, вони заарештували Михайла, ви пам'ятаєте, Костельну, і коли ми не дали його можливості цинічно викрасти, але його все рівно посадили в тюрму. Після того, 10 грудня, ми вийшли з вами найпотужнішим маршом у 50 тисяч людей,
і продемонстрували, що люди в країні не будуть миритися з тим, що їм пропонують. Це все є величезна перемога нашого протесту. Люди прокинулися, люди більше не мають ілюзій з приводу того, хто нами керує і що відбувається в країні. І найголовніше, ви знаєте, пропала ця апатія, яка була останні 4 роки після Майдану. Це відчувається. Люди зрозуміли, що вони готові і будуть далі боротися. І це є найважливіша цінність того, що ми з вами мали сили, мали мужність і мали надії виходити всі ці місяці на Майдан. І на завершення я хочу прочитати пост в Фейсбуці, який опублікувала людина з Глухова. Він дуже добре відображає ту ситуацію, яку ми зараз, як ми себе почуваємо. Мої звати Ірина Юсупова. Вона написала: «У мене зараз відчуття схоже на Майдан після триденного штурму. Випало не все. Шматки чорної цегли, брудна вода, щось поламане. Тільки Беркут нікуди не втік, і Янукович на місці. Що робити далі? Відновитися, створювати смисли і рухатися вперед». От знаєте, це от відчуття вона дуже чітко описала, тому що в нас зараз відчуття абсолютно пустоти і випаленості, тому що ми зрозуміли, що через 4 роки нічого не помінялося. Але ми зрозуміли, що це наша відповідальність це міняти, тому ми будемо це робити. Цим маршем ми посилюємо наш протестний рух, він посилюється по всій країні, і ми рухаємося вперед. Слава Україні! Слава нації! Друзі, зараз серед вас є скриньки, це не шахраї, це наші співробітники, наші активісти. Власне, якщо є можливість, просимо нас підтримувати, щоб і весь світ буде знати, що гроші Курченка – це ви. Будемо сміятися над цими посіпаками, які видумують різні дурниці. Тому я дуже прошу підтримувати нас, якщо це можливо, хто має таку можливість. Також, коли ми прийдемо на Михайлівську площу, там будуть стояти намети, де люди, які прийшли сьогодні вперше, хто прийшов через газету, можливо, прошу залишати там свої телефони, щоб ми також могли з вами зв'язуватися по телефону в районах, мікрорайонах, тому що у нас є також різні плани по роботі на маленьких точках, мікрорайонах, різних локаціях. Тому прошу нас підтримувати, залишати контакти, щоб ми формували громадську мережу. А зараз хочу запросити до слова Давіда Закаверлізідзе. Слава Україні! Дорогі друзі, цинізм і технології власті, ненависть власті і страх власті перед собственним народом день за днем крепчает. Сьогодні Порошенко пытается убедить свой собственный народ, обмануть собственный народ, что оказывается все центральные станции метро заминированы. Он не понимает, что он окончательно себя заминирует этим поступком. Он думает, что выкинув Саакашвили из страны, люди перестанут выступать мирными протестными маршами. Он думает, что они перестанут жаловаться. Он думает, что он погасит свет в комнате, и Украина окунется в темноту и во мрак. Мы этого не допустим. Мы сегодня ему покажем, что это не Михаила Саакашвили марш, а марш украинцев. Ваш марш, наш марш. И мы обязательно его выкинем на мусорку истории. Чтобы ни один президент в истории Украины, ни один правитель в истории Украины не посмел издеваться над собственным народом. Не посмел унижать свой собственный народ. Дорогие друзья, мы все большие молодцы. Наше движение день за днем усиляется. Тем больше они на нас будут нападать, тем больше украинцев будут нас верить. Потому что мы единственные, которые сражаемся. Мы единственные, которые положили на зеро всю свою жизнь, все свое будущее, все свое здоровье. Но мы уверены, что Украина вместе с вами победит. Вы те, которые выведут Украину из рабства. Вы те, которые освободят Украину от состояния заложника. У Порошенко, у Ахметова, у других олигархов. Слава Украине!
Банду геть! Друзі, вирвався рух визволення, хлопці з батальйону «Донбас», вони зараз ідуть тут справу. Привітаємо їх! Молодці! Молодці! Друзі, я думаю, що ми вже будемо формувати колону з вашого дозволу. Підтримуєте? Я прошу зараз дати можливість мені з Давидом пройти повз вас. Якщо можна зробити маленький коридор, ми перейдемо в голову колону. Там зараз майже починається шикування зараз. І будемо потихеньку разом йти до Михайлівської площі. Степан Ількович Хмара вже чекати на мене там. Юрій Дерев'янко зараз доєднається. І інші наші народні депутати, громадські діячі, Віктор Чумак, Єгор Соболєв, також зараз Семен Семенченко доєднається до нас. Шикуємося, друзі. Ще чекати людей, тому що зараз дуже багато телефонує, що не можуть доїхати. Люди доїжджають, тому не переживайте. Ми ще будемо 10-15 хвилин вибудовувати колону. Все в окрузі перекрито, ми знаємо, станції метро не працюють. Ми будемо поступово вишуковуватися в колону і будемо ще чекати тих людей, які до нас ідуть. Ви бачите, що і справа, і зліва, з кожного боку дуже багато людей доєднуються до нашого маршу. Коли ми вишикуємося в колону, ми повільно почнемо рух до Михайлівської площі. Тому ті люди, які нас дивляться, ті люди, які нас чують, будь ласка, якщо ви протягом 15-20 хвилин не встигнете сюди підійти, рухайтеся по Володимирській, у сторону Михайлівської площі, де буде відбуватися наша віч. Якщо ви хочете доєднатися до нас на Михайлівській площі, можете вийти на Поштовій площі, піднятися фунікулером, і прямо біля пам'ятника княгині Ольги, біля Михайлівського собору, орієнтовно через 40-50 хвилин ми будемо проводити наші вічі. Тому ті люди, які не можуть сюди доїхати, які розуміють, що вони не встигнуть протягом 10-15 хвилин, чи 20 хвилин, будь ласка, приєднуйтеся до нас на Михайлівську площу через метро Поштова площа. А ми до дверей дійшли. Осторожно! Стороне,
Казати або оцінювати зараз стан армії. Я в цьому не фаховий. Але я розумію про те, якщо мені дано право цією державою висловлювати свою позицію у мирний спосіб, мій обов'язок принципово, да, її висловлювати. Гірше тоді, коли цієї позиції немає. Я за те, нехай буде різна думка, нехай будуть різні позиції. Я за те, щоб не було байдужості. Чому? Тому що якраз байдужість або бездіяльність якраз і надає можливість цим людям перебувати у владі, або її згодом здобувати. Я закликаю якраз до активності у напрямку реалізації своїх прав. Виходити на марш, виходити на мітинг, брати участь у виборах, виявляти свою позицію. Чому? Тому що 20 або 30% населення, да, виходить так, вирішують так, як будуть жити всі 100%. Я вважаю, що це неправильно і несправедливо. Тому я тут. І я вважаю, що ми тут якраз для того, щоб цю позицію підтримувати і висловлювати. Так, громадо? Так! Порошенка, у відставку! Порошенка, у відставку! Порошенка, у відставку! Порошенка! Підтримує рух нових сил. Чому? Тому що ця політична сила на сьогодні практично єдина, яка організовує протестні акції, яка має свою конкретну програму дій, яку ви дізнаєтесь, яку ви читаєте в наших газетах, яку ми розповсюджуємо. На цих акціях, протестах, на цих мітингах кожен громадянин має право на висловити свою думку, свою активну громадську позицію і зрушити з місця оцю систему, яка пробуксовує, яка не дає поштовху нам для розвитку. На сьогодні єдиною вимогою, сконцентрованою вимогою, яку ми, проаналізувавши, робимо для себе висновок, яка вона повинна бути, це дійсно відставка президента. Відставка президента у будь-який спосіб законний, мирний, конституційний, за власним бажанням. Thank you.
Слава Україні! Слава Україні! Стоїмо тут, друзі, стоїмо тут. Пару хвилин стоїмо, чекаємо і будемо вирушати в марш. Бо багато дуже людей, доходять пішки, приходять жінки, кажуть, що вони здарниці доїжджають тролейбусами, доходять сюди пішки. Тому зараз доформовуємо колону і будемо рушати вперед. Разом всі будемо йти до Михайлівської площі. Вітовка! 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 Вставка! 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 Вставка!
вашим, тому що ми хочемо відставка! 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 А змінюйте це любов, змінюйте добро, змінюйте власним сумлінним виконанням обов'язків, тоді вони будуть, і все навколо буде змінюватись. Де є Господь, там все змінюється. Де є любов, там є добро. Розумійте це. І тоді життя наше покращиться. Так само, як сьогодні погода сьогодні. Мені... Дорогі глядачі, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Відбувається зараз протест проти системи корупції та олігархів. Вимогами цього протесту є саме що? Це відставка Порошенка, його диктатура. Його диктатура значно заважає розвитку України. Також. І щось зробити, щоб було краще. Не робіть добро, воно примножується. І життя тоді покращиться. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Друзі, подивіться, скільки нас багато! Нас мільйони по всій країні сьогодні! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Відставка! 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 Зараз по всіх містах такі самі марші, може трошки менше, але уявіть собі, якщо збереться вся країна. Слава Україні! Давайте ще почуємо весь світ нас! Україна!
Україна! Що наші міської енергетичну я в чорну парадію. Дуже не дайте українці рідним, що палавникам перекілитись на часі на все узурпати. Порошенко, мені президент! Порошенко, мені президент! Порошенко, мені наш президент! Порошенко, мені наш президент! Якщо українського культурного фонду свою батько, дружину Марину, я ж тебе коли за законом на таку посаду має відбутися конкурс, чомусь, але Петро Олексійович вирішив, він інформує, його підтримав, наглядова рада, де проголосувала одностайно, ось дружині президента подарували посаду. Якщо Марина Порошенко ніякого відношення до культури не має, цивільне населення, розумієте, був той балабол, що... Героям апоатрісу! Слава! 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 Героям війни трусу! Слава! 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 Героям війни трусу! Слава! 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 А яка мупа? Тричі! Чемодан! Вокзал! Мальдіви! Чемодан! Вокзал! Мальдіви! Чемодан! Вокзал! Мальдіви! Чемодан, вокзал, Мальдиви! Трибунал! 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 Відставка! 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 Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Коли прийшов Змій про майбутнє, время, наверное, слава, хочу поділитися з вами своєю мрією цього майбутнього. Знаєте, сьогодні день жалоби, і через кілька хвилин я піду зі своєю сім'єю, з дітьми, покладу квіти до меморіалу людей, які загинули на Майдані, які загинули на Сході. Тікай! Порох! Порох! Собаку, повісить на гиляку! Овакова, собаку, повісить на гиляку! Двох речей. Перше, це ті дії, які ти робиш сьогодні. І друге, це ті люди, які є навколо тебе. Це дії, які ми робимо сьогодні, і ті люди, які оточують нас. І я хочу поговорити про ці дві речі швиденько з вами. Те, що ви сьогодні прийшли, це вже дія. Це вже показує, що ви не байдужі до того майбутнього, ви хочете його змінити. Там у Києві, там на Банковій, в Верховній Раді і також тут. Але я хочу, щоб наші дії були обозрокими та обозрокими, коли вас питають. Об'єднуємося. Давайте змінювати країну на краще. Нагадаю ще раз, той, хто хоче долучитися до процесу імпічменту, підходьте, будь ласка.
неверна України, і слава ні воля, українці усміхнеться доля. Останній патріот не буде загиблий, бо там постійно гинуть наші хлопці. Де легітимізація? Я сказав тобі, Порошо, я не зміг 17-го числа надати до Києва, коли там починалася акція. Лапка президент. Та якщо більше 90% проти президента, то хто він? Він не президент. Він не президент, він злодій. І він обманщик, вбивця. Злочинець, хабарник, пану знову можна прийти про нього. Парига, так. Тому він не народу президент, він народу прийде прожити нелегітимний, нелегітимний. Друг, я чекав, не можу розповідати, не можу. Ми там бачимо жінок, без 50 років, з нагородами державними. Зараз. І коли я тобі побачив, як їх розганяють. Друзі, трошки повільніше ходу, трошки повільніше. Ою, музі, червона кабина, похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону піднімемо, аби нас славу. Патріоті! Більше ніж 2,5 тисячі патріотів, бійців АТО і патріотів України зараз за ґратами і далі їх кидають. То Порошенко, Бог на нього дивиться, як на нелегітимного, за ним Бога немає. Порошенко сьогодні зрадив Україну. Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Це воїни АТО, воїни війни за незалежність України. Давайте їх привітаємо, вони зараз от ліворуч збираються від нас. Слава Україні! Воїнам, героям України! Тричі! Воїнам, героям України! Тричі! Загиблим героям війни і загиблим героям Небесної Сотні, тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Зараз проходимо ліворуч від нас гетьман Богдан Хмельницький. Продовжуємо його традиції за визволення України і за побудову соборної української держави, процвітаючої держави. Козацькому роду! Козацькому роду! Козацькому роду! Козацькому роду! Відставка! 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 Я горжусь тим, що я українець. Подивіться, скільки нас тут зараз, друзі. Україна! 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 Thank you.
корумпованою системою. Зайдемо пліч-опліч, побратимо з усієї України до перемоги. Через 4 роки після втечі Януковича можна стверджувати, нас обдурили. Ніхто не покараний за злочини проти Майдану. Корупційні схеми розростають до небачених масштабів. Українці загнані у злидні, поставлені на межі виживання. В Україні відбулася вишукана шахрайська узурпація.
зміняться ці часи. Якщо є на світі рай, то це місто Чорнобаль, а? Повторяємося. Yeah.
Україна, вона велика, вона все робить, вона все знає. Та ніщо там вона не знає. Так само, як і Київ. У нас є Дубно, у нас є Сарни, у нас є Залічне, у нас є всі наші районні центри, села. Там живуть такі самі люди, які точно так само і страждають разом з нами, виживають разом з нами, але мають ту саму силу, що й ми. Тому я хочу зараз надати слово представнику Дубно, освітянину Володимиру Омельчуку. Прошу до слова. Слава Україні! Шановне товариство, цей Майдан за роки незалежності, напевно, був свідком багатьох зібрань і крилатих промов. Ми зібрались не з тою метою, щоб змагатися в пресномовності, те, що роблять наші політики нині. Ми зібралися з тою метою, щоб дати відповідь на одне просте питання, яке нас перестає.